Привіт, друзі! Мене звуть Олександр, і сьогодні я хочу вам розповісти, що таке інвестування і як з цим можна заробляти та примножувати свої статки. Тому влаштовуйтесь зручніше і уважно слухайте. Почнемо! Вважаю, треба розпочати з того, щоб дати відповіді на питання, для чого взагалі потрібно інвестувати. Яка мета вашої інвестиції? І тут декілька прикладів. Ось, наприклад, фінансова незалежність. Хтось може це обрати. Або забезпечити своє безтурботне життя. Багатьом це сподобається. Вийти на пасивний дохід. Ну, хто б відказався від того? Або заробляти кошти та дозволити собі безтурботне життя. Оберіть, що вам більше подобається, і подумайте про це. Для чого взагалі інвестую я? Хочу поділитися з вами своєю позицією. Мене часто запитують, на що я інвестую. І тут треба спочатку розібратися, для чого ми з вами взагалі живемо. Не працювати 24/7, а якщо це і робити, то займатися улюбленою справою та отримувати від цього задоволення. Для реалізації наших з вами бажань нам потрібен час. Для того, щоб відпочивати, нам потрібен час. Для того, щоб бути більше зі своїми близькими, коханими, нам також потрібен вільний час. Але окрім всього цього вільного часу, на все це нам потрібні кошти. Тому саме на цьому я і пропоную нам зупинитися. Друзі, ми підготували для вас презентацію, з якою хочемо вас ознайомити. Тому давайте розбирати всі ці слайди поступово. Є точка зору, з якою ми дивимося на гроші, а є лінія життя. З точки зору грошей, як гроші дивляться на нас. Існує три періоди життя. Перший – це дитинство та юність. Коли ми ще малі, не задумуємося і не замислюємося про те, що таке інвестиції, але про це мають подумати наші батьки, бо вони роблять наше майбутнє добрим та світлим. Другий період – це активний період. А саме тоді, коли ми працюємо 24/7, а може й менше, тут же хто як, і тому готуємо для себе статки та капітал на третій період життя. Третій період – етап вільний від заробітку. Це час споживання. Коли ми не можемо стільки заробляти, бо в першу чергу ми вже добре попрацювали в другому періоді, а по-третє, може вже не вистачати здоров'я на це, бо це вже роки, як ви розумієте. Це той час, коли ви вже напрацювалися, коли вже хочете подорожувати, проводити час з онуками, проводити час зі своїми коханими. І для того нам треба добре попрацювати в другому періоді життя. Тому саме на цьому ми з вами і зупинимося. Більшість із вас, як і я, зараз знаходиться у другому періоді життя. Тобто проходимо через інвестиційний етап формування капіталу. Коли треба вірно розподіляти свої гроші, частину витрачати на себе, а частину вкладати в вірні інструменти, які згодом допоможуть примножити свої статки. Це може бути в майбутньому, але це може бути і через 2-3 роки. Тому, звісно, кожен з нас хоче вийти на пасивний дохід, який згодом буде перекривати всі повсякденні витрати. Тому саме для цього існують такі речі, які називаються інвестиції. І саме про це наш наступний слайд. Увага! Отже, які види інвестицій існують? Зараз ви можете побачити декілька видів. Це нерухомість, це банківські депозити, це дорогоцінні метали, це цінні папери, облігації та криптовалюта. Давайте почнемо з самого початку. Отже, нерухомість. По-перше, на сьогодні хто мав досвід роботи з нерухомістю, знає, що точка входу на ринок нерухомості як інвестор – це досить велика сума. По-друге, ми розглядаємо нерухомість більше як інструмент для збереження коштів, а не для примноження. Взагалі зараз в Україні ті люди, які інвестують у нерухомість, наражають себе на ризик, бо багато компаній ще на етапі будівництва стають, на жаль, банкротами. Наступний пункт – це банківські депозити. Щодо банківських депозитів, тут історія дещо сумніша, і я поясню чому. Рахуючи зберігання коштів саме на банківських депозитах, це досить небезпечний інструмент. Наприклад, у Китаї після прийняття законопроекту про депозити один з найбільших банків країни заморозив і привласнив кошти всіх вкладників. Тим самим вони лишили їх у себе, а люди, які вкладали кошти в цей банк, просто лишилися ні з чим. Це може бути, звісно, тільки в Китаї, але не дай Бог, щоб це було і в Україні. Тому з цим треба бути більш обережним. Тому інвестиції у банківську систему ми можемо віднести до високоризикованих та низькодохідних.
Рухаємося далі. Дорогоцінні метали, цінні папери, облігації – це інвестиції більш складні. І перед тим, як вкладати кошти в цей інструмент, треба відчувати себе справжнім професіоналом, бо якщо цього немає, є великий ризик того, що можна програти та втратити всі кошти. Криптовалюта. Я думаю, кожен з вас вже знає, що з кожним днем з'являється все більше і більше криптовалюти, і ринок в цілому криптовалюти взагалі не регульовується. Тому інвестування в криптовалюту можна віднести до високоризикованих, але високодохідних. Ви можете інвестувати, починаючи хоч з $1 і вирощувати собі тоді великі статки, або можете зайти з великих сум з 10, 50 і більше тисяч доларів. Вирішувати вам. Але запам'ятайте, високоризикований, бо ви можете програти і спалити все одразу, або можете заробити на цьому великі гроші. Ну і головне, повертаючись до нашої сьогоднішньої теми, завдяки яким інструментам можна дійсно багато заробляти, я хочу вам розповісти про те, що ж саме таке ринок Форекс. Форекс – це світовий валютний ринок, а далі більш докладно. Сьогодні існує багато інструментів, куди ви можете інвестувати і як примножувати свої статки. Але рішення, яке допоможе вам знайти свою бажану ціль, вже є. Знайомтесь – S-Group. На сьогоднішній день до фонду долучилися більше 60 тисяч осіб із 142 країн світу. Окрім фізичних осіб, також із фондом уклали договір понад 20 юридичних осіб. Тобто наразі більше 20 компаній, які також довірили фонду свої капітали та отримують вже досить великі прибутки від інвестицій. S-Group працює з багатьма країнами та має філіали в декількох юрисдикціях, таких як Великобританія, Сполучені Штати Америки, Об'єднані Арабські Емірати, Швейцарія, Естонія та інші. Де можна подивитися реєстраційну інформацію про S-Group. Далі детальніше на слайді. Є реєстраційна палата Великобританії. Це звичайний реєстраційний підрозділ, в який ви можете зайти і перевірити інформацію про ті компанії, які зареєстровані в Великобританії. Там є вся необхідна інформація. Адреса, хто є засновником, які види діяльності, основний капітал, хто директор та інша інформація, яку ви хочете знайти. Якщо ви скопіюєте посилання та зробите пошуковий запит Sincere System Group LTD, побачите всю необхідну інформацію, види діяльності, дані засновника та все, що вам буде необхідно. Якщо ви натиснете на статутний капітал, вам відкриється окрема карточка. І тут більш докладна ваша увага. Зараз на екрані інформація про статутний капітал. Ви бачите, що у двох рядках написана сума 5 мільйонів. Перший ряд – це заявочка. Друге – це підтвердження, що дійсно ця сума – це статутний капітал реальний. 5 мільйонів фунтів стерлінгів. На сьогодні це приблизно 6 мільйонів доларів. Отже, критерії надійності. Поїхали. Що можна ще сказати про складову фонду? Юридично, звісно. Є міжнародний код ідентифікації юридичної особи LEI. Говорячи простою мовою, це схоже щось на унікальний ідентифікатор, як в нас з вами є ідентифікаційний код. Він видається один раз. Для отримання коду компанія надає документи, які ретельно перевіряються. Отриманий код свідчить про те, що компанія працює прозоро і немає ніяких підозрілих операцій. Для прикладу, Національний банк України. Він також має код LEI, бо він є учасником міжнародних фінансових операцій. Яка основна місія фонду? Говорячи простою мовою, це створити глобальну фінансову екосистему. Такий великий міжнародний майданчик, куди б могли заходити інвестори з різних країн, з різними цілями та різними статками, де кожен може обрати для себе напрямок інвестування. Тобто, наприклад, у когось є 100 тисяч доларів, зайшов на фонд, інвестував у купівлю акцій. У когось є 5 тисяч доларів і може також зайти на фонд та інвестувати, наприклад, у валютний ринок. Хтось хоче купити токен фонду та заробляти на зростанні курсу цього токена. Фонд має багато можливостей і кожен має обрати для себе те, що йому більше цікаво. Тому трохи історії. Спочатку фонд починав лише з одного фінансового напрямку. Це був фонд торгівлі на валютному ринку. Потім з'явився напрямок виробництва медичного канабісу. Потім SMT-стейкінг та IPO. Це створено для того, щоб було зручно кожному інвестору із різними капіталами та різними можливостями. Для того, щоб усередині фонду інвестори могли зробити процес диверсифікації.
Якщо ви новачок і тільки починаєте, я розповім вам, що таке диверсифікація. Диверсифікація – володіння найрізноманітнішими фінансовими активами, кожен з яких має різний рівень ризику з метою зниження загального ступеня ризику портфеля в цілому. Розглянемо екосистему. Отже, S-Forex – трейдинг на валютному ринку. Тут все зрозуміло. Інвестиції в компанію, що займаються вирощуванням та переробкою медичного канабісу. S-Pharmaceutical. Про це поговоримо трохи пізніше. Далі – інвестиції у світові IPO, швидкозростаючі компанії та перспективних стартапів. Про це ми також пізніше поговоримо. Далі в нас іде фінанс-екосистем, і зупинимося на цьому трохи згодом. Також до екосистеми входить підрозділ навчання інвесторів. Ну і, звісно, благодійна місія компанії. Почнемо з трейдингу. Що таке Форекс? Тут це просто. Я думаю, кожен з нас бачив у своєму місті такий пункт обміну валют. Форекс – це те саме, тільки в світовому масштабі. Такий великий глобальний пункт обміну, на якому можна обмінювати валюти, а також дорогоцінні метали. І тут все просто. Відповідно, по вигідному курсу придбав, потім продав подорожче та отримав маржу. Маржа – це і є ваш дохід. А суть у тому, що працюючи з ринком Форекс, ви отримуєте ще один плюс. Більшість інвестиційних інструментів дуже складно масштабувати. Але ринок Форекс фактично не має кордонів. Працюючи на ринку Форекс, ви отримуєте дуже багато можливостей. І якщо ви навчилися заробляти там $1000, то по цій самій схемі ви зможете заробити і $10000, і $100000. Уявіть, на початку 2019 року обіг коштів на валютному ринку Форекс сягав приблизно $6 трильйонів. Зараз цей обіг сягає приблизно 8 трильйонів. Тому, резюмуючи щодо Форекса, скажу, що це великий обмінник, на якому торгують великі компанії та міжнародні ринки. І ми так само можемо брати участь у цьому. Чому алгоритми замінюють ручний трейдинг? Раніше на валютному ринку торгували люди і робили це все власноруч. Вони зідзвонювалися, вони спілкувалися, вони робили зустрічі, витрачали на це дуже-дуже багато часу. Я думаю, кожен з вас це бачив в американських фільмах про фондовий ринок. Схожа ситуація, в принципі, відбувається і на валютному ринку. На сьогоднішній день ручний трейдинг замінюється на алгоритмічний. Чому так відбувається? Все дуже просто. Коли людина працює наживо, є фактор того, що вона може зробити помилку. Для того, щоб виключити цей фактор та контролювати рівень прибутку, існують певні програми. Для цього є таке поняття, як штучний інтелект, більш професійною мовою – нейронні зв'язки. Люди навчилися використовувати штучний інтелект та створили програми на основі нейронних зв'язків, які допомагають торгувати на валютному ринку по чіткому алгоритму. Ми можемо назвати це роботом. Він ніколи не втомлюється, працює 24/5. І багато з вас зараз запитають, а чому 24/5, чому не на 7? А я відповім, бо по вихідних біржа не працює. Тобто ми отримуємо результат, використовуючи штучний інтелект, а не трейдинг. Переваги штучного інтелекту. В принципі, вся інформація, яку ми вже вам розповіли, є перед вами зараз на екрані. Тому пропоную рухатися далі. Сьогодні я розповім про основний напрямок інвестицій фонда. Це торгівля на валютному ринку Форекс. Процес торгівлі на валютному ринку Форекс відбувається з використанням штучного інтелекту, про який я вам вже розповідав. Програма розроблена корпорацією DDS і створена на основі нейромереж. Це американська корпорація, яка працює зі світовими гігантами, такими, як ми з вами можемо бачити зараз на слайді. Це Morgan Stanley, це JP Morgan, це Bank of America, це Credit Agricole. І з гордістю хочу сказати, що наряду з цими компаніями ви також можете побачити інвестиційний фонд S Group, який також є партнером DDS. Інвестиційна пропозиція. Багато питань, які ставлять нам новачки, звучать так. Як почати інвестувати? Раз. Як відбувається торгівля на валютному ринку? Два. Яка інвестиційна пропозиція фонду для інвесторів? Три. І тут все просто. Розглянемо їх більш детально. Вам не потрібно реєструватися на брокері або вносити кошти. Все, чому треба навчитися, і тут все дуже просто. Заходити у свій власний кабінет, вводити гроші, контролювати гроші та знати, як їх виводити. А все інше за вас зробить фонд. У цьому є сутність інвестицій та довірчого управління. Вам не потрібно витрачати свій власний час та розбиратися в технічній частині.
У чому сутність торгівлі? І я пропоную зараз звернути вашу увагу на слайд, який перед вами. Отже, фонд торгує загальним пулом коштів інвесторів, яку йому дають на керування. В залежності від суми, яку ви інвестували, такий дохід ви і отримаєте. У фонду немає фіксованого прибутку. Офіційно фонд не гарантує наперед фіксовану суму доходу. Але є певна статистика і тут більш уваги. Наприклад, 2019 рік загальний середньомісячний дохід складав 15,5% у місяць. Це не означає, що кожен місяць дохід був 15,5. Це середній показник за цілий рік. Наприклад, у 2020-му цей показник сягав 14,56 на місяць. Але я наголошую, що це не загальна дохідність. Це дохід фонду та інвестора. Візьмемо за приклад 2021 рік. Прибуток сягає 12,14. Ділиться на долю фонду та інвестора. Як це відбувається, ви можете побачити на цій таблиці. Наприклад, якщо ви інвестували 100 доларів, всі кошти, які будуть зароблені на цих 100 доларах, вони діляться навпіл 50 на 50. Від 500 до 1500 доларів дохід буде ділитися 60 на 40. 60% від доходу заробляєте ви, а долю 40% заробляє фонд. І так далі. Тепер, я думаю, вам зрозуміло, як розподіляється прибуток і від чого він залежить. І головне, як це можна самостійно прорахувати. Забігаючи наперед, хочу вам розповісти про одну із головних гарантій безпеки співпраці з фондом. Оскільки фонд не обіцяє фіксованої ставки, немає такого, якщо ви інвестуєте 1000 доларів, то ви будете заробляти 1% в день. Ні, такого немає. Фонд говорить, якщо ви інвестуєте 1000 доларів, то відповідно цієї таблиці розподілення прибутку 60 на 40, тобто якщо фонд заробляє 100 доларів, ви отримаєте 60% з них. Якщо фонд, наприклад, заробляє 1 мільйон доларів, ви також отримаєте 60% з них. Але якщо фонд нічого не заробить, ви також нічого не отримуєте. Тобто фонд себе убезпечив на усі 100%. Чим безпечніше відчуває себе фонд, тим безпечніше себе відчуваємо ми. Тому така бізнес-модель виключає касовий розрив. Нас часто запитують, а скільки цей фонд може пропрацювати? Гарантій в інвестиції ніяких немає, але треба розглядати ймовірність та бізнес-модель. Із такою бізнес-моделлю у фонда немає терміну дії. Тобто немає терміну роботи депозита, і вам ніхто не говорить, що ви можете покласти 100 доларів на рік, і після цього ви повинні ці кошти забрати. Ні, як інвестор ви самі вирішуєте, забрати чи лишити свої кошти. Наприклад, ви можете забрати відсотки, а лишити тіло депозиту, або можете далі інвестувати в отриманий прибуток. Але про це ми поговоримо далі. Головне, що хочу сказати, із такою бізнес-моделлю у фонду немає ризиків. Тобто прибутковість може змінюватись, але сама бізнес-модель не має терміну діяльності. Фонд може працювати безтерміново, нескінченно. Зараз на екрані ви можете побачити статистику торгівлі. Отже, фонд зареєстрований у листопаді 2019 року. Але до цього моменту ця технологія, як ви розумієте, вже існувала. Діяв закритий пул, засновники закинули на брокера власні кошти і тестували цю технологію, як працює ця бізнес-модель. І після цього виявили певний середній відсоток прибутку. Тобто ми маємо 5 років роботи цієї моделі на валютному ринку Форекс. Ну і, звісно, треба познайомитися з середньою прибутковістю. Отже, тут все просто. Беремо, за приклад, середню прибутковість 12,14% у місяць. Відповідно, це загальний прибуток, який поділяється на долю фонду та долю інвестора. На цій таблиці ми вже бачимо прораховані дані. Звертаю вашу увагу, що тут усі цифри середні. Тут немає фіксованих цифр, окрім відсотку розподілу 50 на 50, 60 на 40 та й далі. Давайте поглянемо. Якщо в нас загальна середня прибутковість 12,14% у місяць, і ваша інвестиція при цьому складала від 100 до 500 доларів, враховуючи розподіл прибутку, ваш дохід буде 6,7% у місяць. І так далі. Якщо від 500 до 1500, відсоток росте 7,28 і розподіл вже йде 60 на 40. Якщо від 1500 до 5000, відсоток також підростає і стає 7,89
на місяць. І розподіл вже буде 65 на 35. Далі, в принципі, все інтуїтивно видно по зображенню. Складний відсоток або восьме диво світу. Що це таке? Тут, друзі мої, все дуже і дуже просто. Говорячи простими словами, це відсоток на відсоток. Наведемо приклади. Ви можете не виводити свій прибуток, а лишити на рахунку та збільшувати його тим самим тіло свого депозиту. Тобто з кожним разом ви будете отримувати більшу прибутку, додавати цей прибуток до депозиту і мати більше відсотка прибутку і так далі. У вас є депозит $500. З $500 чистий прибуток сягає 7,28%. Тобто у грошах це $36.40. Як працює складний відсоток? Все дуже просто. Ви ці $36.40 реінвестуєте та збільшуєте свій початковий депозит. Отже, перший місяць у вас був депозит $500. А далі ви реінвестували свій прибуток. І на другий місяць на вас працює вже депозит $536.40. І так далі по таблиці. Якщо за такою схемою ви будете кожного місяця реінвестувати свій прибуток, то за 3 роки ви можете заробити $7,160. Тобто один раз поклавши $500 із кожним місяцем, ви реінвестуєте свій прибуток і додаєте його до тілу депозиту. Все просто. Давайте наведемо інший приклад. Якщо сума вашого депозиту складає $1500, то дуже просто можна порахувати, що за 3 роки ви можете отримати суму в $27,900. А якщо брати більше і сума вашого депозиту складає $5000, то за 3 роки ви можете отримати більше, ніж $100,000. Ну і як таким не користуватися, га? Важливо. Якщо ви вирішили йти по шляху складного відсотка, ви можете в будь-який момент забрати свої кошти. У цьому велика зручність, що ви самі керуєте своїми коштами. Ну а далі поговоримо про показники прибутковості. На довгому проміжку часу хто скільки зміг заробити. Тому увага на екран. Уявіть, якщо кожен з нас з 2019 року із самого початку зробив депозит і кожного місяця виводив би дохід, тоді за весь час ви б заробили 369,76%. На розрахунках продемонстрована прибутковість компанії. Прибутковість інвестора залежить від суми його вкладень. Нагадую, що розподіл дохідності починається з 50 на 50, а закінчується 85 на 15 на користь інвестора і відповідно до суми депозита. А тепер приклад зі складним відсотком. За цією схемою, яку я вам розповідав, ви кожного місяця реінвестуєте свій прибуток. І якщо ви почали б це робити ще на початку 2019 року, тоді загальний дохід був би 3111,08%. Нагадую, на розрахунках продемонстрована загальна прибутковість компанії, тобто без розподілу прибутку. Ще один напрямок S Group – Financial Ecosystem. Основна задача створення фінансової екосистеми – це побудова закритого комплексу. Створення зручного фінансового середовища для всіх інвесторів внутрішньої системи. Щоб було зручно працювати та проводити усі фінансові операції в одному місці – це платіжна система, карти та гаманець. Давайте більш докладно познайомимося з S-Wallet. S-Wallet – це мультивалютний гаманець в екосистемі фонду для зберігання, отримання, відправлення та обміну цифрових активів. Тобто все знаходиться в одному місці. Завдяки S-Wallet інвестори з будь-якої точки світу можуть проводити фінансові операції з фіатними коштами – це гривня, долар, євро та з криптовалютами. Існує багато гаманців, де можна міняти криптовалюту на криптовалюту або фіатні гроші, наприклад, долар на євро. Але якщо бути відвертим, то дуже мало гаманців можуть проводити обмін між крипто і фіатними грошима, щоб це було якісно, універсально та безпечно. Гарних продуктів на ринку дійсно мало. Тому S-Wallet є унікальним гаманцем із широкими можливостями, де ми можемо міняти кошти всередині системи. Функціональність, безпечність, швидкість – це все і є S-Wallet. S-Wallet для партнерів S-Group. Що дає S-Wallet для всіх партнерів? Ще раз перерахуємо. Це отримання, зберігання, обмін, стейкінг SVP. Це аналог банківського депозиту. У S-Wallet є свій власний токен SVP. Цей токен можна стейкати, відправляти у гаманці та отримувати нові монетки. Тобто це такий варіант банківського депозиту у криптовалюті. Liquidity Mining SVP. Про це ми проговоримо трохи згодом, а щодо комісії на ввід та вивід, ми це бачимо на екрані.
Далі ми бачимо дорожню карту S-Wallet, а саме це те, що планується запустити у майбутньому. Тому увага на екран і розберемо кожен з цих пунктів. Отже, пул нагород. Розподіл комісійних витрат у екосистемі між власниками SVP. Далі обмін токенів. Тут це просто між мережами, які ми з вами бачимо. Стейкінг-програма. Що це? Широкий вибір доступних валют для стейкінгу в одному місці. Зараз доступна лише одна криптовалюта SVP, а далі в майбутньому S-Wallet буде можливість стейкати і інші криптовалюти. І хочеться нагадати, що стейкінг – це типу банк-депозит тільки у крипті, і відповідно кожна крипта буде мати свій певний відсоток на депозит. Запозичення. В майбутньому S-Fund має надати можливість отримати USDT або USDC стейблкоїни під заставу власних активів. Що саме це? Наприклад, вам потрібні кошти, але ви не хочете продавати свою крипту, бо вона зараз просіла, пішла в мінус, то ви можете просто видати крипту під заставу, а натомість отримати кошти. А потім, коли крипта піде вгору, ви можете спокійнісінько її продати. В майбутньому S-Fund планує запровадити кредитування та позику криптоактивів. По факту все просто. Це той самий, що й запозичання. Хтось дає в борг, а хтось позичає. Yield farming, а саме, це практика розміщення або заморозки криптовалюти в обмін на винагороду. Тобто надання торгових пар крипти для забезпечення ліквідності, що для інвестора зможе покращити його прибуток. S-Wallet for Business – це модуль для корпоративних клієнтів, щоб охопити нове покоління покупців. Для інтеграції S-Wallet в інші бізнеси компанії, наприклад, для прийому платежів. S-Pad – це платформа з новими перспективними криптопроєктами. Launchpad – платформа S-Wallet, через яку нові криптопроєкти можуть отримувати аудиторію та гроші. А юзери ком'юніті S-Wallet зможуть отримувати доступ інвестицій у нові проєкти на етапі старту. Я хочу нагадати, що це є плани на майбутнє, які фонд планує вже реалізувати у найближчий час. Ну що ж, рухаємося далі і знайомимося з напрямками фонду. У нас наразі досить цікавий та непростий інструмент, який має назву Liquidity Mining SVP. Як працює Liquidity Mining SVP? Розбираємось. Користувач надає пару SVP або USD один до одного в еквіваленті до долара в пул ліквідності, тим самим підвищуючи загальну ліквідність на платформі DeFi. Давайте розбиратися, що таке DeFi. DeFi – це децентралізована платформа, де відбуваються усі операції з SVP, обмін і так далі. Для того, щоб завжди була можливість обміняти один актив на інший, для цього створюються пари ліквідності. В нашому випадку це долар та SVP. За постачання активів між усіма інвесторами нараховується SVP-токен як нагорода. Як ми бачимо на слайді, якщо в портфелі співпадають один SVP та один долар, інвестор за це отримує SVP-токен як нагороду. Отже, пропоную продовжити далі вивчати цей напрямок. Давайте порівняємо, що у нас відбувається на Форексі та що саме може дати вам Liquidity Mining SVP. На Форексі депозити не мають терміну дії. Liquidity Mining SVP, навпаки, має певні терміни. Ви можете інвестувати на 90, 180 або 365 днів. Зверніть увагу на інформацію, яка з'являється зараз перед вами. Отже, дохід тут плаваючий. У середньому це від 140 до 160%. Комісія компанії тут також змінюється та залежить від терміну інвестиції. 90 днів дорівнює 25% від зароблених SVP, 180 днів – це 20% від зароблених SVP та 365 днів – це 15% від зароблених SVP. Розглянемо ще один напрям інвестиції – IPO. Що це таке? Наприклад, існує компанія, акції якої ще не продаються на біржі. Ви можете проінвестувати в акції через брокерів до виходу на біржу. І коли ця компанія стане на біржу, ви отримаєте гарний дохід. По-перше, ви вже є власником акцій цієї компанії. По-друге, ця компанія зараз якраз набирає оберти для свого збагачення. У 2017, 2018 та 2019 роках був найвигідніший інвестиційний етап в IPO. Ті, хто тоді проінвестували в молоді компанії, зараз отримують величезні кошти. У фонду є своє ком'юніті, яке звернулося з бажанням інвестувати в IPO і попросили створити напрямок, який дозволить через фонд інвестувати в IPO. Відповімо на питання, чому з нами вигідно інвестувати в IPO.
Інвестувати в IPO може будь-яка людина, але для цього що треба зробити? Спочатку треба установити брокер, по-друге, завести гроші. І повірте мені, це не така проста операція. Давайте порівняємо різницю, якщо інвестувати самостійно або робити це з S-фондом. Тому давайте звернемо увагу на інформацію перед вами. Якщо ви робите це самі, мінімальна інвестиція сягає від 10 тисяч доларів. Також ви маєте низький відсоток алокації, а також високі ставки комісії, щоденна аналітика ринку, розбір нових та перспективних IPO. І скажіть мені, будь ласка, вся ця інформація, всі ці складності, воно вам потрібно? І якщо ви обираєте особисте управління капіталом, ви маєте знати, що це досить складна річ. Ви маєте бути 24/7 в інформаційному полі. Ви маєте робити особисту аналітику, і кожен невірний крок може привести до зменшення вашого капіталу. А тепер давайте розберемося, в чому плюси інвестицій в IPO разом з фондом S-Group. Отже, розбір нових та перспективних IPO за вас це робить фонд. Відсоток алокації вищі за рахунок обсягу інвестицій. Це досить приємна річ. Нижчі комісії за рахунок розміру вкладу. Це теж приємно. Також фонд має відділ ризик-менеджменту та експертний аналіз потенціалу компаній. І це величезний плюс. Поріг входу для участі в S-IPO. Подивіться, будь ласка, на інформацію, яка з'явилась перед вами. Отже, ми бачимо таблицю, де в нас є інвестиція, прибуток та термін. Отже, якщо інвестиція сягає 500 доларів, прибуток ділиться 60/40, а термін складає 12 місяців. А саме хочу звернути вашу увагу, що час виведення та введення коштів – 14 днів. Дивіденди ви можете забирати раз на квартал. І як ви бачите, збільшенням інвестицій змінюється і прибуток, а саме його розподіл. Якщо інвестиції сягають 50 тисяч доларів, то розподіл буде 85/15 на користь інвестора. В IPO відкривається можливість інвестувати раундами. Наприклад, вже минуло 2 раунди. Раз у квартал відбувається раунд, збирається певний пул, люди інвестують та заробляють. Як ми бачимо, в нас є статистика по першому раунду, який стартував 21 грудня, і завдяки ньому зароблений дохід складає 31,6% за 3 місяці. Ну а яка буде статистика за другий раунд, ми це зможемо побачити згодом, бо наразі він ще триває. Я думаю, що вам буде цікаво, що рахунки компанії наразі відкриті на двох брокерах. Це Freedom Finance та Interactive Brokers. Якщо ви не знаєте, це два топових світових брокера. Хоча Interactive Brokers це вважається взагалі найнадійнішим брокером у світі. Отже, друзі, ми проговорили з вами про деякі напрямки інвестування. Це були як Forex, це були IPO, Liquidity Mining. І наразі переходимо до цікавого напрямку, який називається S-Pharmaceutical. А саме, ще один напрямок роботи фонду та інвестицій в медичний канабіс. Докладно зупинятися на цьому не будемо, але хочу, щоб ви зрозуміли, які є перспективи на цьому напрямку. Отже, на сьогоднішній день, я думаю, що ви вже чули, що по всьому світу, в тому часі і Європа, і багато інших країн, які починають легалізувати медичний канабіс, його офіційне виробництво та продаж в медичних та косметологічних цілях. Раніше, як ви розумієте, цей ринок був в тіні, бо це було незаконно, а завдяки легалайзу на цей час відкриваються нові можливості для інвестицій. І вже є інвестори, які на цьому досить багато заробляють. До чого тут фонд S-Group? Звичайно, він не займається виробництвом та реалізацією. Це напрямок працює саме як валютний ринок. Фонд має команду експертів, які постійно досліджують ринок, знаходять нові можливості та тестують системи. Після того, як експерти встановили зв'язок з новим напрямком, вони перевіряють, наскільки реальний і об'ємний прибуток може отримати інвестор. А фонд додає цей напрямок у свою роботу. Є компанія, яка займається виробництвом, переробкою та збутом медичного канабісу. Цей ринок зараз отримує великий бум. Як ви розумієте, відповідно до легалізації цього направлення, ринок з кожним роком росте. 2 роки тому була відкрита перша компанія, яка має назву SSG Holding. Відбувся перший раунд. І я хочу зазначити, що ті люди, які проінвестували в цей напрямок ще 2 роки тому, вже отримують великі прибутки.
У чому суть? Все просто. Фонд створив компанію. Компанія повністю бере на себе повний цикл виробництва, а саме вирощування, переробка, пакування та реалізація продукції. Фонд надав можливість інвестувати кошти у цей напрям, у створення цього виробництва. Інвестори, які зробили свої вкладення, отримують дивіденди відповідно до кількості акцій, які придбали, та стають, по факту, співвласниками цього бізнесу. Зараз на екрані ми бачимо об'єм ринку в Європі та світі. Отже, в Європі він сягає більше, ніж 1 мільярд доларів, решта світу сягає більше, ніж 35 мільярдів доларів. Як ми розуміємо, цей ринок досить молодий і досить перспективний, тому щорічне зростання ми бачимо приблизно 40%. Звісно, є можливість інтеграції і в інші ринки, такі як харчові добавки, косметика, алкоголь, фармацевтика. Тому очікуване поглинання – це приблизно 500 мільярдів доларів. Поговоримо про переваги. Отже, компанія повністю бере на себе увесь цикл виробництва, керування процесами та реалізацію. Ми, як інвестора, просто вкладаємо свої кошти та отримуємо прибуток у вигляді дивідендів. Тільки уявіть, цього 0,5% компаній в світі вертикально інтегровані. Наприклад, у Швейцарії більшість компаній тільки вирощують або тільки переробляють. Повний цикл виробництва – це реально велика рідкість. Компанії, які займаються повним циклом, мають можливість отримати максимальний прибуток від маржинальності продукції. Наш фонд, коли створював всю компанію, реально заморочився. Це було складно, це було коштовно, але ми бачимо результати та те, що наші інвестори можуть отримувати максимальний прибуток з цього напрямку. Давайте поговоримо трохи про цифри та звернемо увагу на таблицю, яка зараз з'являється перед вами. Отже, щодо собівартості, скільки треба витратити коштів? Важливо розуміти, що у канабісі є дві активні речовини. Це CBD, це те, що не має психотропного впливу на мозок людини, та THC, це те, що має наркотичний вплив. Компанія Medical Cannabis займається виробництвом CBD. Цю сировину активно використовують в медицині та косметології. Собівартість продукції від 200 до 300 євро за 1 кілограм. Оптова ціна Greenhouse 750 євро за 1 кілограм, якщо просто продавати оптом. Оптова ціна Indoor – це 1200 євро за 1 кілограм. Це також, якщо просто продавати оптом. Greenhouse та Indoor, щоб пояснити, що це таке, це різні умови виробництва. Ціна власної продукції у партнерському Sale Point складає від 2,5 до 3,5 тисяч євро за кілограм, якщо сировина вже упакована. Ціна власної продукції у своєму Marketplace і ведінгових апаратах складає від 5 до 7 тисяч євро за 1 кілограм. Якщо сировина продається, звісно, у власному маркетплейсу. Тобто це приблизно X30 можна заробити на виході. Отже, приклад. 3 тисячі євро – це середня ціна продажу за 1 кілограм. Мінус 300 євро – це собівартість. Множимо на 3800 кілограм і ми отримуємо колосальну суму в 10 мільйонів 260 тисяч євро прибутку тільки на одному врожаї. TNS – це інший вид канабису. Незначно дорожча за собівартість, але у 3 рази дорожче у продажі. І в цьому є сенс розвитку. Отже, знайома вам вже дорожня карта, тобто плани на майбутнє. Увага на екран. Пропоную почати створення виробництва TNS у 4 нових регіонах. Перше – у Португалії, і це планується зробити вже протягом 2-3 років. Далі – збільшення продукції CBD і виробництва в 3 рази за 3 роки. Далі – запустити заводи з переробки, також запустити власні вейдінгові апарати та розширити лінійку продукції. Нагадую, що фонд повністю контролює всі етапи, що дозволяють збільшувати прибутковість інвесторів. У фонда є напрямок, пов'язаний з навчанням. Важливо не просто інвестувати, а розуміти, що ти робиш і куди інвестуєш. Постійно проводяться навчання, як на регіональному, так і на міжнародному рівнях. Звісно, навчання проводяться як онлайн, так і офлайн. Треба усвідомлено розуміти ризики, а для цього треба навчатися. Бо, друзі, як ви розумієте, фонд відчуває за собою дуже велику відповідальність, щоб його інвестори отримували якісні знання та збільшували свої прибутки. Партнери-інвестори, які використовують знання, які отримані завдяки фонду S-Group, дійсно збільшують свої статки і зможуть дозволити собі те омріяне життя, яке вони собі планують та бачать в перспективі. Наступним пунктом, на якому ми зупинимося, є благодійність, а саме S-Charity.
Засновники фонду мають дуже добру традицію частину своїх коштів переводити на благодійність. І в них з'явилася дуже цікава ідея щодо розвитку благодійного напрямку. А для того, щоб кожен інвестор мав дійсно змогу займатися благодійністю з перевіреними джерелами, та які дійсно потребують допомоги. Мати можливість змінювати життя людей на краще – це дійсно велика радість. Ставайте якомога багатшими з нами і насамперед внутрішньо. Переходимо до партнерської програми. А саме це ще один напрямок фонду, на якому можна заробляти. Для тих, хто розібрався із функціоналом фонду і може грамотно донести інформацію про роботу фонду, тобто для тих, хто хоче і може, звісно, стати амбасадором фонду. Далі детальніше. Таблиця прибутковості, а саме з чого і як ви можете заробити. Отже, звертаю вашу увагу на інформацію, яка з'являється перед вами. Наприклад, ви хочете стати партнером фонду, але не маєте можливості інвестувати. Все просто. Для того, щоб стати партнером, мінімальний депозит складає $100. Так, ви на цьому не заробите великий капітал, але ви можете отримати доступ до партнерської програми. Як це все виглядає? Коли ви стаєте партнером і вкладаєте свій депозит, починає діяти партнерська програма. Якщо людина, якій ви розповіли про фонд, стає партнером і робить свій депозит, ви отримуєте партнерські відсотки. Згідно інформації в таблиці, ми з вами можемо бачити на прикладі четвертого рівня, оборот команди сягає $25,000, вклад був від $100, ви, звісно, отримуєте свій відсоток і премію в $1000. Ну, як ви бачите в таблиці, збільшенням вкладу та збільшенням обороту команди збільшується і премія, і відсоток. І ви переходите на наступний рівень. Для активних партнерів проводяться окремі вебінари та проводиться навчання для того, щоб ваш дохід зростав. Ви також можете збільшити свій рівень від особистих депозитів. Наприклад, за наявністю сумарно $3000 особистого депозиту, ви переходите на другий рівень та отримаєте 7%. За наявністю сумарно 10000 особистих депозитів, ви вже на третьому рівні і маєте 9%. І важливо додати, що враховуються всі 100% депозитів, будь-коли створених. Давайте поговоримо про те, що таке підписка. Якщо просто пояснювати, вона дає знижку на розмір комісії при інвестуванні у напрямку S-Forex. При інвестуванні в S-Forex будь-який інвестор повинен сплатити комісію 5% від суми інвестицій. З підпискою ви отримуєте знижку на комісію. Все просто. І друга плюшка від підписки – це отримання реферальних від своїх партнерів, які інвестують. І відповідно від пакету підписки змінюється можлива кількість реферальних. Отже, зараз ми бачимо декілька пакетів підписок – Free, Standard, Pro, Business і Premium. В принципі, вся інформація, яку ви маєте знати, вона зараз у вас перед очима. Це і комісія, яка зменшується від стандарта до преміума. Це і місячний ліміт реферальних, які навпаки зростає. В стандарті він сягає 1000, в про він сягає 3000, в бізнес він сягає 5000, і в преміумі взагалі безмежний місячний ліміт реферальних з ліквідіті майнінг. І наостанок поговоримо про виведення коштів. У кожному напрямку є депозит, тобто окремі кошти, які працюють, і дохід. Дохід з депозита доступний для виведення кожен місяць, коли ви забажаєте. Крім інвестицій у напрямку SIPO, де дохід з депозиту ви можете отримувати тільки кожен квартал. Звертаю вашу увагу на таблицю, яка з'явилася перед вами. Перших 3 місяці інвестор не може виводити депозит. Це нормальна практика. Є взагалі фінансові установи, які не дають такої можливості. В нашому випадку ви можете це зробити після 3 місяців. Ось, наприклад, S-Forex. Депозит рік відпрацював, його можна виводити, якщо, звісно, необхідно, і відсотки комісії, якщо виводити з 4 по 6 місяць, будуть сягати 30%, якщо з 7 по 9 – 20%, якщо з 10 по 12 – 10%. І якщо ваш депозит пропрацював більше 12 місяців, тобто рік, ви можете вивести його без комісії. Нагадаю, що з SIPO дохід ви отримуєте один раз на квартал. Отже, комісія для виведення депозиту з SIPO, вона ідентична, як і на Forex. Liquidity Mining. Оскільки це інвестиція на певний термін, після закінчення ви можете забрати тіло депозиту. Отже, згідно інформації в таблиці, ми можемо бачити, що комісія не змінюється. Вона складає 2,5%. Важливо пам'ятати, що дохід, який є на балансі, ви можете забирати 24/7 без обмежень.
Ну і, звісно, наші досягнення. Вже саме зараз є 7 людей, які знаходяться на 11-му рівні, оборот команди яких складає 25 мільйонів доларів. І вони отримали премію за перехід на цей рівень в 1 мільйон доларів. Також ви можете побачити, яка кількість людей знаходиться на якому із рівнів і які обороти команди та які премії в них вже є. І ця інформація постійно оновлюється. На цьому все. Я дякую вам за увагу і хочу зазначити, якщо ви витримали цю годину інформації, то ви вже вдало інвестували. Вдалих інвестицій разом з надійним партнером S Group. На все добре.